Слава Богу! Читаю Боже Слово. Перше місце буде другий розділ Євангелія від Луки. З 1 по 7 і 17, 18 вірш. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися із Марією і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. Євангеліє від Матвія, 23 розділ. З 1 по 7 віршик і 13 віршик. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: «На сидінні Моїсеєм усілися книжники та фарисеї, тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. А вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. Богомілля своє розширяють, здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на бенкетах і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю». І 13-й вірш. «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте». У таких два місця Божого Слова, які якби на перший погляд, вони зовсім протилежні. Правда? Там про народження, а тут про фарисейство і так далі. Браття, сестри, перш ніж проповідувати, я хотів би сказати, моя проповідь, яку я сьогодні буду говорити, я не переслідую цілі, то вона перш за все для мене. Перш за все для мене. А потім для всіх, хто буде слухати. Я не переслідую ціль, щоб когось докорити, чи ще щось комусь доказати. Я хочу, як подібно, апостол Петро написав у своєму листі, щоб він переживав про те, що коли його не стане на землі, то щоб люди мали науку, та, яка би продовжувалася, науку Ісуса Христа, якою люди могли би користуватися після того, як апостолів не стане. Коли не стане тих, на кого можна було би опертися і спитати в них поради. Коли їх не стане, то каже апостол Петро, що кажеш, я ось цим нагадуванням збуджую чисту думку, щоб ви розуміли оті всі речі. Тому що всі ми і всіх у нас, наша пам'ять, є притаманно те, щоб забуватися. І тому, друзі, ось цих два місця писання я би назвав би свою проповідь «Чи потрібні нам сильні проповіді?» Чи потрібні для нас сильні проповіді? І хто що під цим розуміє? Давайте коротенький такий зробимо екскурс в історію. Для того, щоб більш було зрозуміліше, про що я хочу сказати. Всі ми розуміємо, що був старий заповіт і є новий заповіт. І ми живемо в часи вже при кінці, я би так сказав би, нового заповіту. Тобто перед приходом Ісуса Христа. В старому заповіті історія майже так само розвивалася, як і в Новому Заповіті. Тобто був початок створення людини, початок життя людського на землі. І все дійшло до того, поки не прийшов Ісус Христос як Месія. І ми сьогодні згадуємо про народження, і будемо на протязі наступного тижня,
інших часів будемо згадувати про народження Ісуса Христа. Сьогодні ми вже чули проповідь про народження Ісуса Христа. До чого я це кажу? Браття, сестри, в той час люди жили, покоління одне змінювало, інше покоління. Приходили, спочатку були судді, взагалі, поки не було суддів, люди якимось чином, хтось із них намагався знайти Бога, спілкувалися з ним, якісь будували свої відносини, так відбувалося життя. Потім трошки по-іншому все сталося, потім з'явилися судді, царі, пророки і так далі. І ось настає такий момент, коли утворюється держава Ізраїль, і вона існувала певний період часу в Бог. Потім це царство розділилося на два царства, стало і юдейське, і ізраїльське. І так продовжувалася історія до народження Ісуса Христа. Прийшов момент і збудувався храм. Збудувався перший храм. І все було добре. Прийшла слава Господня до храму. Прийшла, явилася, всі люди радувалися. Все ніби наладилося, все стало дуже добре. Тобто прийшло, як би сказати, серед Ізраїля таке пробудження, все стало дуже добре. Люди з певністю могли приходити до храму, приносити жертви і, так би мовити, очищатися, ставати святішими і наближатися до Бога. Але проходив час. Проходив період часу, одна сотня, друга, третя, і не одне століття проходило, і все змінювалося. І все змінювалося. І прийшов момент, коли храм руйнують один раз, потім другий раз, його відбудовують. І доходить до того, що останній храм був частково відбудований. І сталося так, що уже в період від пророка Малахії до народження Ісуса Христа, приблизно, християнські історики кажуть, приблизно пройшло 300 або 400 років. В цей період часу не було пророцтв, як таких, про яких ми читаємо у Старому Заповіті про цих пророків. Відбувалася служба в храмі. Все відбувалося, як завжди. Нічого не змінилося, браття мої, сестри. Нічого не змінилося, все продовжувалося, як і завжди. Приходив священник, приходив первосвященник, відбувалися святкові дні, відбувалися святкові події. Все зовнішньо виглядало правильно. І євреї намагалися це робити. Але більше того, навіть з'явилися люди, які добавляли до того, що казав Господь, ще свої заповіді, ніби щоб покращити те, що сказав Господь. Божий закон. І прийшов ось цей момент. 300 років, це найкоротше, що не було, якби не являлася слава Господня в храмі Господнім. Але все відбувалося. Браті, сестри, зрозумійте, я зараз перейду у новий заповіт. Все відбувалося 300 років до Ісуса Христа. Все відбувалося нормально. Все так, як було. Приносилися жертви. Священники служили свою службу. Все відбувалося правильно і чинно. Все відбувалося добре. Але і суспільно-політичне життя, яке відбувалося на той час, воно не впливало на духовність людей. На той час євреї вже потрапили до полон під римлян, і всі думали про інше. Інша думка була в євреї. Вони думали над тим, як би позбавитися ось цього рабства, як би знову стати вільними. І вони шукали шляхи. Коли, може, хто читав неканонічні книги, особливо книгу Макавеїв і так далі, там описується саме цей період, коли проходили війни, там, якби вони хотіли цього всього. Але основна суть, браття мої сестри, все продовжувалося, і за цей період часу єврейське мислення настільки змінилося, що вони почали думати і почали чекати Месію фізично. Вони почали чекати Месію фізично. Тому що обставини зовнішні, які на той час жили євреї, вони спонукували їх думати про це. Що ось має, вони читали в пророцтвах, що має прийти Месія. І це правда була. Дивіться, перехожу вже до нового заповіту. Коли прийшли люди, і Ірод покликав до себе і каже,
Скажіть, де має народитися? То вони з певною мірою точністю вони могли сказати у Віфлеємі юдейське. Вони розумілися, ці люди, книжники і фарисеї, вони розумілися на Священному Писанні. Вони досліджували його, і це було добре, це було правильно. І вони могли сказати навіть отаку інформацію для царя. Цар, що ось там, в тій місцевості, має народитися Месія. Має він народитися. Браття мої сестри, ми сьогодні живемо в той час, коли щось подібне відбувається, як в історії Ізраїля. На сьогоднішній день по цілому світі, особливо нам це близьке, ми це знаємо, ми будуємо дома молитви. Я не проти цього. Зрозумійте, браття, сестри, я ще раз кажу, моя проповідь не для того, щоб засудити якісь речі, але щоб нас усіх спонукати до того, в який час ми живемо і який сьогодні стан мій особистий перед Богом. Оце моя ціль. Щоб ми досягнули, щоб ми зрозуміли, в якому положенні знаходжуся сьогодні, на даний момент, я. Ось той, який прийшов до Божого дому, для того, щоб почути щось в домі Божому, почути слово, яке необхідне для мене. І ось, ви знаєте, відбувається звичайне життя. Всі знають, всі мають книгу, мали пророчі книги, мали пророцтва. Читають, вичисляють. На сьогоднішній день те ж саме відбувається. Хтось, може, хоче навіть десь якоюсь мірою знати, коли буде другий прихід Христа. Хоча Христос цього, якби з однієї сторони, не сховав, а конкретно сказав про ознаки. Ось вам ознаки. Ми сьогодні ці ознаки бачимо, ми констатуємо ці факти. Але що ми далі робимо? Що було? Євреї чекали на Месію. Вони чекали. Але обставини, в яких вони жили, вони казали про інше, що треба чекати не того, що прийде згори з іншою ціллю, але чекати такої особи, яка би допомогла звільнитися фізично від рабства римського. Ось так чекали ці люди. І вони, як я вже повторюся, могли навіть з точністю сказати, де мав народитися цей Месія, бо так було в пророцтві написано. В пророка було так написано, так було відкрито. Але прийшов час. Дивіться, наскільки оця обстановка, до чого я кажу, браття, сестри, щоб ми не обманулися в цей час, в який ми живемо. Ми можемо просто обманути самих себе. Ми думаємо, що ще, можливо, життя буде продовжуватися, і ми все зможемо, ми все встигнемо в житті, і другий прихід Христа, він ще не буде так швидкий. Він не буде так швидкий. Пам'ятаємо, Христос дав певні ознаки, але не сказав про те, що конкретно ось то завтра я попереджу, що післязавтра я прийду. Казав так Ісус чи ні? Не казав. Не казав. Але він просто сказав, що ви маєте бути завжди готовими. І дивіться, євреї чекають Месію. Приходить той час. Уже Господь сповістив, починається процес. Господь сповіщає для матері, для Марії, про те, що вона народить, з'явився, сповістив. Цю інформацію мали, скажімо, мало людей про це знали. Але ось стає ця інформація ширша. Але, дивіться, як співпадають обставини. Родиться Ісус в той період, коли дуже велика суматоха відбувається в суспільстві. Так чи ні, браті, сестри? Перепис – це не просто так. Тобто, це не просто, як ми сьогодні, і то, якби нам сьогодні прийшлося би десь переписувати, нас би переписували, то нам би треба було теж десь їхати і кудись щось. Сьогодні це було би швидше. На той час Біблія каже, що це, я прочитав, що це подія, коли така була певна суматоха в людей, тому що кожен хотів, кожному треба було потрапити ось туди вчасно, щоб там записатися, зареєструватися, що я ось там звідти родом, що я там народився. І ніхто на цей час не думав, що прийшов Месія. Ніхто. Ніхто навіть не задавався тою думкою про те, що Месія вже є. Лише тільки почалися процес після того, як прийшли ось ці мудреці, прийшли до царя. І ось тільки тоді певною мірою євреям було відкрито, що Месія вже прийшов. Тому що саме Ірод, коли почав вбивати немовлят, він спонукав євреїв думати про те, що Месія.
Це щось особливе. Хоча розповідали пастухи певному колу людей про те, що вони бачили її, вони переконалися і вони свідкували для інших людей про те, що Месія прийшов. Ось він народився там у Вифлеємі, в яслях, там є Месія. Браття мої сестри, ми живемо в той час, коли Господь нам дуже багато сповіщає. Ми сьогодні живемо в час, коли будується дома молитви. Це добре, це благословенно. Ми звершуємо певну працю на землі в ім'я Боже. Але що відбувається? Дивіться, чи не перетворюємося ми в кінці віків християнства чи п'ятидесятницького руху нашого, я в себе в те ж число включаю, на книжників і фарисеїв. Результатом, яким сьогодні мого християнського життя, що являється? І чи потрібні нам сьогодні сильні проповіді? Браття, сестри, хто що вкладає якийсь зміст або якийсь смисл вкладає під ось цим словосполученням сильна проповідь? Кожен дайте відповідь для себе. Що я розумію, що для мене сильна проповідь? Це дуже важні речі. Я зараз вам скажу чому. Ми читаємо про характеристику останнього часу, вже апостол Павло пише про те, що з'являться в останній час хто? Так, але про проповідників що сказано? Ті з'являться проповідники, які будуть що казати? Приємне для вуха. Браття, сестри, і дуже часто ми помиляємося в тому, і кажемо, послухавши приємну проповідь для нашого вуха, кажемо, що це була сильна проповідь. Так буває. Давайте згадаємо, для молоді, можливо, це трошки, вони не знають цього. Хоча частково, знаєте, ми ж, буває в нас такі моменти, ще одна така подія, немаловажний момент. Дивіться, знаємо всі історії із Ефесу, правда, про того чоловіка, який лежав там. Який лежав там довгий час. І дивіться, який відбувається такий цікавий момент. Приходить Ісус туди, Месія прийшов туди. Вже на той час люди знали про Христа чи ні? Знали. Вже він звершував своє служіння однозначно. Амінь. Знали люди про Христа. А чогось все одно лежали там і в тому приміщенні, в тому ганку, і ждали, поки прийде до того водойми того і ангел, і порушить воду. Питання, чого? Чого? Месія вже є. Вже є той, до якого можна прийти. Коли скільки Ісус звершував служіння, комусь відмовив, хто приходив до нього в допомозі. Да, були бесіди там специфічні, але всім, хто приходив до нього, він допомагав. Буває так, браття, сестри, що ми в наших служіннях, коли навідує нас Господь, ждемо ще чогось більшого. Вже Ісус от зі мною починає розмову, а я жду, поки прийде ангел. Я чекаю, поки прийде ангел і порушить ще щось, ще якийсь рух має відбутися, бо ще це для мене не переконує, що Месія, Ісус є зі мною. Ми настільки, буває, заплутуємося в цих речах, браття, сестри. І буває, нам подобається, як коли проповідник гарно говорить, він внятно ніби розказує. Але чому стається так, що після сильної проповіді ми приходимо додому, нічого не остається? Ми нічого не запам'ятали. У нас немає нічого. Ми прийшли порожніми. Чому? Це ж була сильна проповідь, ми її називаємо сильною проповіддю. Браття, сестри, буває так, що добрі діла, вони заважають нам війти до Царства Божого. Тому що ми читаємо, Яків підтверджує цей вислів, і він каже, що оці дві речі, віра і діла, вони взаємопов'язані настільки, що їх не можна розділити. І коли їх розділяють, то починається, люди впадають в крайнощі. І коли люди кажуть, що я буду давати, я буду жертвувати до церкви, і це буде благословення, і це певною мірою дасть мені можливість потрапити до Царства Божого, це помилка. Це помилка, браття, сестри. Не робімо цього, тому що добрі діла ось ці, і вже ціль ми поміняли, і вони не дадуть нам потрапити до Царства Божого. Зрозумійте правильно, не дадуть нам потрапити до Царства Божого. Сьогодні нам потрібно не просто сильні проповідь.
Нам сьогодні потрібні проповіді в Дусі Святому. Тобто ті слова, які ми чуємо, вони мали би робити роботу в моєму серці, особисто в моєму серці. Щоб я, можливо, повернувся до першопочаткового свого стану. Коли я розумів Бога, коли я схилявся перед Богом, і Бог мене чув, я чув голос Божий особисто, коли Бог говорив до мого серця. Але пройшов той час. Браття, сестри, сьогодні потрібен нам повернутися до того стану, і показати для наших дітей, що ми є сильні, що з нами Господь тоді, який був 20 чи 30 років назад, коли були зовсім інші часи, коли були зовсім інші обставини, ми сьогодні могли показати, що Господь той самий. Що Господь живий. Ви знаєте, один чоловік Єнох, про якого ми всі знаємо. Отак чоловік жив. Ніхто йому, можливо, не розказував, не проповідував. Але в якийсь чином цей чоловік знав про Бога. І він все робив, щоб догодити Богові. І каже, ходив Єнох перед Богом. І що? І не стало. Все. Браття, сестри, отак буде точно в перехід Ісуса Христа. Всі будуть ходити перед Богом. Хтось буде, хтось не буде. Але одні залишаться, а другі піднімуться. Отак буде. Це факт, каже Біблія. Браття, сестри, навчимося сьогодні не просто слухати сильну проповідь, а навчимося жити з Богом, збудувати свої особисті відносини. Авраам не дивився, як жив Лот, чи дивився? Хоча жив в гіршій землі, в гіршій околиці, але мав спілкування з Богом. Мав спілкування з Богом. Навіть коли йому Господь пообіцяв, він не ображався на Бога, але ждав того, що Бог пообіцяв. Ждав спокійно і смиренно чекав, поки прийде Ісус, поки прийде виконання цієї обітниці. Браття, сестри, що, хто навчив Йосипа, скажіть мені, хто навчив Йосипа так служити Богу, що коли в нього були різні обставини, він не залишав Бога. Хто його навчив? Хто вчив його? Чи хто допомагав йому, коли він був у в'язниці? Хто? Хто йому на той час співчував? Чи хто йому сказав добре слово, що Йосип, послухай, ось я потішу тебе? Та не було такого. Але цей чоловік, він мав тісні особисті стосунки з Богом. Браття, сестри, зрозуміємо правильно, що ми в наш час, в нас дуже багато є фарисейства. Ми стаємо фарисеями, ми стаємо правильними в своїх очах. Ми стаємо ось такими, да, подивитися на нас в наших служіннях, да, ми хороші, в нас все дуже добре, ми знаємо Писання, ми знаємо, як його тлумачити, виясняти, ми знаємо, як те або інше пояснити, ми все знаємо. А реальність нашого життя, браття, сестри, за стінами дому молитви, яка реальність життя нашого? Нехай Господь допоможе нам, браття, сестри, зрозуміти оці всі речі. Оці всі речі, що не спасе мене ходіння до дому молитви. Я сьогодні не проповідую, та не зрозумійте мене правильно. Я не спонукую і не кажу цього, що не треба ходити до дому молитви. Не про це. Я вам просто скажу те, що казав вчора наш брат-пастор на початку перед служінням. Каже, браття, сестри, давайте будемо ближче до костра, до вогню, щоб костер горів краще, щоб вогнище горіло яскравіше. Тому, браття, сестри, давайте вибудуємо свої особисті відносини з Богом. Ніхто мене не спасе. Не мій пастор, не мій діякон. Я спасаю свою душу особисто. Але на превеликий жаль, що сьогодні фарисейство наше нам не дозволяє цього робити. Коли ми стаємо вдома, браття, сестри, коли відверто дайте сьогодні собі відповідь, коли останній раз я переживав благословіння в молитві особисто, коли я стояв сам. Не коли я в церкві, коли тут десь трошки, знаєте, зберуться і воно так трошки загориться. А коли я сам. Наодинці. Коли я останній раз так плакав перед Богом і казав, Господь, от ти все бачиш, коли я не шукав гарних слів, а коли я просто стояв, схилив свою голову і плакав. І слухав, що говорить до Бога. Що Бог говорить до мене. Буває,
в більшості, в 90% наших молитов, ми просто монолог. Ми кажемо, кажемо, кажемо Богові, а ніколи не хочемо почути, що Бог каже нам. Ми не задаємося навіть цим питанням. А ми ось так, ми, Бог тільки нас має слухати, а ми не маємо слухати Бога. Браття, сестри, оцих, про яких, цих людей, яких я нагадував, ці люди, Єнох, вони ходили. Богу сказав Ной, Ной, будуй ковчег. Будуй ковчег. Сьогодні багато речей ми не можемо відмовити собі. Чому? По одній простій причині. Знаєте чому? А ми кажемо, а всі християни такі. А всі християни такі. Я не можу виділятися. Тобто я не можу. А дивіться, Єнох не дивився на те, про що скажуть люди. Ной не дивився про те, що про нього будуть говорити люди. Авраам не дивився. Але він будував свої відносини з Богом. Він особисто. Ніхто інший. Він особисто це все робив. Браття, сестри, як сьогодні нам цього не вистачає? Нам не вистачає цих особистих відносин з Богом. Нам не вистачає. У нас сьогодні багато фарисейства. Ми стали книжними людьми. Це правда. Ми повинні це визнати. Ми повинні це визнати. Зрозумійте, що духовність наша не заключається... Я не проти науки, браття, сестри, знову ж підкреслюю, я не проти науки. Але буває так порою, що ми багато знаємо. І ось ці знання, буває, як Писання каже, такий вислів, що воно надимає. Воно піднімає людину. Замість того, щоб принижуватися і отримувати від Господа. Ви знаєте, що перш ніж апостол Павло проповідував приблизно десь 7 років. Приблизно. Він вчився. А знаєте, де вчився чи ні? В Аравійській пустині. От там він вчився. Там він говорив з Богом. Він навчився. Ви думаєте, що він зразу став таким обдарованим? Та ні, пройшов процес переломлення. Пройшов процес очищення. Пройшов процес науки від самого Бога. Браття, сестри, чи навчає сьогодні нутро моє мене? Так каже Біблія. Що нутро моє має навчати мене. Тобто Господь через Дух Святий має навчати мене. Чи є сьогодні в моєму житті так? Я хотів би, щоб ми перед початком служіння молилися про це. Браття, сестри, Господь, нехай прийде хвиля Духа Святого. Нехай вона прийде. І ми сьогодні не просто будемо чекати в служінні, що поки ангел прийде, але вже Ісус є тут. Чуєте? Ісус є тут. Не треба чекати, поки прийде ангел і порушить воду. Не треба, щоб хтось прийшов з проповідників, через якого вживає Господь. Але сьогодні попробуйте самі. Спробуйте самі. Прийшов Ісус до цього чоловіка і каже, слухай, ти є здоровий. І цей чоловік став здоровий. Браття, сестри, сьогодні Ісус прийшов в це служіння точно так само. Не треба знати ангела, який порушить воду. Давайте ми схилимося і самі получимо від Господа те, що Він приготував для нас. Амінь.